Півмільйона протестувальників на Майдані у Києві та ще тисячі у різних містах України. Майже 1500 поранених і понад 100 загиблих. Так, українці відстоювали свої права та бажання приєднатися до Європи, а не до Росії. А Україна – це! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Революцію гідності підтримали у 20 країнах світу, а Євромайдан став найбільшою проєвропейською демонстрацією та найтривалішим мітингом в історії. Люди безперервно простояли 92 доби. Сьогодні, 21 листопада, українці відзначають 10-ту річницю початку Революції Гідності. Щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, у Житомирі провели урочистості. За правду! За правду! Свободу! Свободу! За честі і рівні права! Права! Виходь у життя, і нехай Україна повстане! Цей день важливий для кожної людини, для кожного українця. І не дивлячись на те, що час біжить, і вже 10 років, але біль за тих людей, що віддали своє життя. І ми маємо пам'ятати тих людей, маємо шанувати пам'ять про них. І впевнений, що вони віддали своє життя немарно. Біля пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні діти станцювали танець під українську пісню та показали хореографічну композицію. Також представники Ради християнських церков прочитали молебень. На завершення до пам'ятнику поклали квіти та поставили лампадки. Усе для того, щоб підтвердити – ніхто не забутий, ніщо не забуте. Я вважаю, що вони зробили великий внесок у майбутнє нашої країни, в те, яка вона зараз, в те, які в неї надалі, як буде складатися взагалі розвиток нашої країни як країни. 10 років тому українці зробили перший крок проти беззаконня. Багато хто виходив через глибоке почуття несправедливості і небажання продовжувати з ним жити. Революція Гідності залишила глибокий слід в історії нашої держави та становлення українців як нації вільних людей. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.